Світлину мить жіночої краси презентували в Вінниці. Вже вдруге в конкурсі світлин, започаткованому відомим фотомайстром Володимиром Козюком, визначали найкрасивіші обличчя. Цьогоріч їх обирали з більш як 300 учасниць, пійманих об'єктивом фотокамер в Україні та в сусідній Росії. Знімки своїх донечок, бабусь, коханих чи просто знайомих жінок надсилали не лише професійні митці, а й всі охочі. Фотозмагання набули небувалого ажіотажу. Кількість переглядів світлин в інтернеті досягла 4 мільйонів. Я дуже радий, тому що дівчат стало більше, кращих не те, що краще, у нас всі дівчата гарні, але вибір такий, що очі розбігаються. І я дивився, якби я сам голосував, мені було б складно подивитися, за кого саме я голосував би, кого вибрав би, тому що дійсно там не тільки 16, там було 50 гідних дівчат. Після народного голосування в глобальній мережі було визначено 6 лідерок. Обрати обличчя року доручили експертному журі. Виділити серед фіналісток найпривабливішу – справа не з легких, каже суддя конкурсу В'ячеслав Узілков. Тому у виборі вирішив керуватися власним відчуттям краси. Я вважаю, що жінка прекрасна взагалі в будь-яких возрастах. Але у кожного свої вкуси і свої критерії, тому для кого-то там… Опять же, я буду коли дідусею, для мене моя бабуся буде найкрасивіша. Я когда маленький, у меня моя подружка в садике тоже будет самая красивая. Для меня жена моя самая красивая. Поэтому, то есть, у каждого свое время и свои критерии. По-своєму жіночу красу бачить фотограф Ігор Моховик. Прекрасні миті життя хлопець вловлює вже 5 років. У фотомистецтві надає перевагу спонтанним і невимушеним знімкам. Переконаний, на таких жінка виглядає найбільш природно. Мгновення, коли можна запечатлети. Женщину, когда она раскрытая, это ее взгляд, ее эмоция, но почти никогда не любил снимать, чтобы женщина была скованная. Я не люблю это, когда, как вам сказать, студийную съемку не люблю. Вот там всегда девушки скованные, как по мне. Люблю больше на улице снимать. Майстерність знімка немало залежить і від моделі. Для Дар'ї Артюхової участь в конкурсі стала несподіванкою. Дівчина вважає, перед камерою головне – залишатись собою. Фотосессия происходила в Каменице Подольском. Это был такой небольшой сюрприз от моего уже супруга. То есть это была предсвадебная фотосессия. Вот. Можно даже сказать, что жаль, что я там одна. Хотелось бы, чтобы вместе. Крім визначення найкрасивіших, традиційною складовою чарівної миті стала допомога знедоленим. У фіналі конкурсу серед гостей провели благодійний аукціон. Виручені 12 000 гривень будуть перераховані на розвиток школи-інтернату в селі Сутиски Тиврівського району.